У музеї Корсаків відбулося відкриття виставкового проєкту «Інтро». Імпрезу влаштував член Асоціації діячів мистецтва України Тарас Табака. Художник об'єднав 8 кураторських проєктів, в яких взяли участь понад 40 митців. Хотілося, перш за все, зробити для вас це свято. Зробити різні думки, але підв'язати їх під одну гармонію. Хотілося написати поезію. Ви знаєте, Джон Фауст колись сказав таку штуку, що прозаїк пише те, що могли би відчувати герої, що з ними могли би відбуватися. А поет пише те, що він відчуває насправді і говорить про те, що з ним відбувається зараз. От таку річ хотілося зробити. Я дуже вдячний всім авторам, які активно включилися в роботу. За словами власниці галереї Лесі Корсак, це найбільший проєкт, який влаштовували тут за час існування музею. Що стосується інтро, то це дослідження сучасного українського мистецтва. Це запрошення до щирої розмови про проблеми сучасного українського мистецтва. Це як вступ у цю розмову і для того, щоб зрозуміти, що думають сучасні українські художники, над чим працюють, які у них проблеми і в яких напрямках вони працюють. Організаторка радіє, що відкриття нового проєкту відвідали дуже багато людей. Каже, що у мистецтва є майбутнє, адже такі заходи популярні серед молоді. Виставка досить цікава, вона постійно змінюється у цьому музеї, але цього разу унікальна, тому що можна дістати свій смартфон, і деякі об'єкти вони просто оживають і показують себе абсолютно з іншого боку. Організатори сподіваються, що кожен з відвідувачів може знайти на виставці щось цікаве для себе. На сайті музею можна переглянути відеоекскурсії, де кожен куратор розповідає про свій проєкт.